Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з легкої атлетики. За першість у ньому змагалися юнаки і дівчата віком молодші за 13. Учасників на старті бачила наша знімальна група. У програмі чемпіонату – біг на короткій середній дистанції та стрибки в довжину і висоту. На спринтерській дистанції 60 метрів переміг вихованець обласного центру фізвиховання учнівської молоді 12-річний Владислав Слещук. 60 метрів – моя найулюбленіша дистанція. Владислав пробіг 60-метрівку за 8,3 секунди. Тренер обласного центру фізвиховання учнівської молоді Анатолій Бурчак називає цей результат для 12-річного підлітка гарним. Владислав через неділю поїде на чемпіонат України по двоборству, який буде проходити в місті Києві. І це є його результат, який ми хотіли бачити, що він показав їх на всеукраїнських змаганнях. Та юнак запевняє, долав цю спринтерську дистанцію на тренуваннях швидше – за 7,6 секунди. За знаки далося хвилювання, каже атлет. Просто хвилювання і багато конкуренції. А Ілону Кочмар із Городка конкуренція надихає до звершень, запевняє дівчина. Конкуренція більш збільшує мою не самооцінку, а мої результати. Тренер дівчини Руслана Собко називає цю свою вихованку технічною і витривалою. Спортсменка в бігу на 60 метрів виконала норматив третього дорослого розряду. Та більше дівчині, каже тренер, вдаються стрибки в довжину. Я надіюся, що в майбутньому буде стрибати в довжину. Ще одна вихованка Руслани Собко, Анастасія Полецька, у стрибках у довжину демонструє високі результати, каже тренер. Та атлетці більше подобаються інші дисципліни. Мені більше біг подобається, ніж стрибки. Та в більшості дисциплін сьогодні перемагали хмельничани. Одна з них – Ельвіра Красничуб. Перемогла сьогодні на дистанції 200, зайняла перше місце, і також на 60 – друге місце. Дівчина каже, виграла б і 60-метрівку, та спіткнулася. Тренер спортсменки Микола Балицький та його колеги вважають 13-річну Ельвіру перспективною атлеткою, яка за тиждень разом із рештою найсильніших спортсменів представлятиме область на чемпіонаті України. Хмельницький тренер не приховує, в районах є здібні діти, але, каже Анатолій Бурчак, на змаганнях у закритих приміщеннях вони не можуть себе реалізувати у повні. З районів є діти, які хороші, які показують хороші результати, але проблема районів є, що в них зараз на даний момент зимою немає таких умов серйозних для тренування, як в нас в центрі. 24 медалі привезли хмельничани з зимового чемпіонату України з велоспорту на треку. З них 4 золотих, 12 срібних і 8 бронзових. 8 медалей до скарбниці збірної області здобув Вадим Стецюк. Сьогодні він разом з тренером Вікторією Кондрут завітали до нашої студії. Вітаємо вас! Здравствуйте, Ярослава! Перші змагання цього року, як вважаєте, чи вдалий початок сезону? Начало сезона очень у нас успешно прошло, потому что дети готовились всю зиму, готовились очень усердно, отрабатывали полностью все основы тренера. И из этого приехали мы с 24 медалями. Знаем, вы постоянные участники змагань на треку, так? Да. С каким настроем ехали цього разу, яку собі мету ставили? Ну, настроение сразу было у нас хорошее у всех детей. Все, так как это первые соревнования, все хотели себя попробовать, посмотреть, что они делали за эту зиму, как они тренировались, и многие усердно тренировались, из этого улучшили свои результаты. Вадим, ты у нас рекордсмен, 8 медалей. Как удалось, расскажи. Удалось тренированием. Я вложился полностью на своих тренированиях и вважаю, что это хороший для меня результат, который я показал в Львове, и хочу показать еще лучшие результаты, потому что когда выигрываешь, хочется все больше и больше удалих результатів. Ще хочеться перемагати, так? Так? Покращувати. Бачимо, є в тебе 2 золоті медалі, де ти їх здобув? Здобув я їх в командній гонці та в гонці вбивання. Мені найбільше подобається це командна гонка, тому що я їхав не сам, а з командою. Представляло команду 3 хмельничанин. Хмельницький спортсмен, да. Так? Так, і один харківський. А хмельницьких представляли Кутібал Олександр, Савчук Іван і Стецюк Вадим. А Харків представляв Корбов Даніл. І який у вас був настрій такий в команді? Спочатку у нас, як ми їхали з маємо, ми вже були настроєні на перемогу і от і показали перемогу. Ну, в першому заїзді відборочно ми показали другий результат. І ми спочатку розчарувалися в ньому,
А потім зібралися з духом, тренер нас настроїв, Кондрат Талійович і Кондрат Вікторія Вікторівна. І ми показали свій найкращий результат і здобули золоту медаль. Все вдалося, так? Так. Загалом, яка була програма змагань? Програма була з 8 видів. Участвовали жінки, мужчини, юніори, юніорки, дівчатки і мальчики. Програма була дуже така насичена. І дуже тяжкі види. Починалася програма в основному 9:30 утра і закінчувалася вже 8 вечора. Так, цілий день, так? Цілий день, так. Бувало таке, що навіть переривів не було, і діти не встигали навіть в обід покушати. Розкажіть про спортсменів, які представляли нашу область. Поїхало 18 спортсменів з дитсько-спортивно-юношеської школи нашої. Представляли Хмельницький. Хорошо дуже виступили у нас юнаки в командній гонці, так як вони завжди... Цілий рік, 2017-му, вони 4 рази були на 4-й позиції і їхали за 3-4 фінал і ніколи не відбирались навіть за медаль. А в цьому році вони одразу поїхали за 2-1 місце. В фіналі вони дуже вже зібрались, повністю були готові, вже було видно на старті. І виграли цю перемогу, взяли. Так само дівчинки у нас по юніоркам виступили 2-е місце. Это очень неплохой результат, улучшили на 12 секунд. По женщинам у нас тоже есть Ярошенко Виктория, которая выступила впервые по женщинам. До этого она была юниоркой. Уже в старшую категорию да, перешла, она уже так? перешла в самую старшую категорию и показала 3-е место в командной гонке. И ехала очень неплохо, так как она у нас тренируется только, вот, 2-й год только начался. Ну, детки были очень, конечно, молодцы. В команді більше досвідчені спортсмени були, чи були такі, для кого це були перші змагання? В командній гонці їдуть тільки ті, хто вже вміє повністю здавати зміну. Там скорость дуже велика, до 60 км в час йде. Якщо зміну там промажеш, стаєш вверх, то вже, ну, ребенок вже не сяде. Із цього вже їдуть діти, які повністю підготовлені до цим соревнованням. Ми приїжджаємо, звісно, за одні сутки. Многі там Біла Церква приїжджає за 10 днів, Ніколаїв. Ну, і інші міста, Львов, то взагалі постійно там готуються. Ми успіваємо все за одні сутки. У нас такої підготовки немає. Ну, ми приїжджаємо, якщо в час дня, в два, то ми до 10 вечора, діти тренуються, щоб на наступний день виступити. Вже готуються, так? Да. І про дівчат ваших ми вже багато чули. Знаємо, спортсменки не один раз ставали призерками і змагань з велоспорту на треку, і на шосе. А в хлопців цього разу, ну, значно покращений результат, так? Да. Розкажіть нам, раніше такого не було вже багато років. Ну, вперше, за всю історію, як я працюю, вже 18 років буде скоро в спортивній школі, не було таких результатів взагалі. Тим більше, ребята ще плюс ще взяли 2-е місце в командному спринті. И в том году они были 3 раза 4-й, и 1 раз в конце сезона вот мы, они приступили этот барьер и были 3-й. Сейчас они уже вышли на 1-е и 2-е место, но немножко не хватило, там в сотках они разошлись, но все равно старались, да, работали. Вадиме, на твою думку, як вдалося? Як вдалося покращити результат, піднятися на п'єдестал, завдяки чому? Почули вже тренування, можливо, ще якийсь такий особистий є, налаштування? Ну, налаштування тренер. Він мене налаштовував, щоб... виграти, щоб показати найкращі результати, щоб дивилися другі люди на мене, ну, тренера з других городів, з других, можливо, городів. Міст, так? Міст, так. Відчували в тобі такого серйозного суперника, так? Хто на цих гонках склав тобі головну конкуренцію? Спортсмени з яких міст? З ким було важко їздити? Важко було їздити з Вінницею, з Черкасами, з Харковом. Ну, я більше дивився на своїх суперників, а на своїх наступаючих, які на наступний рік я вже стаю юніором, і мені треба дивитися не на свою юношеську команду, а треба дивитися вже вперед на юніорську, хто як там їздить, на старших, так? Да. І що ти побачив, що чекає тебе попереду? Чи складні суперники? Ну, перші враження, вони дуже підготовлені. На початку сезону завжди важче, тому що... Тому що ти чуть забуваєш, як їздити в гонки, яка скорість, і ти маєш різко вспоминати це. Так, тому що... Просто вступати в змагальний сезон. Це, мабуть, для кожної людини, для кожного спортсмена, так, якщо була ось така змагальна перерва, потім так. Важкувато переходити. Наше все легше, тому що, ну, там дистанції зовсім різні. На треку 4 км, і це дуже важко, і це треба швидко мислити, як їх проїхати і як зробити на зміні, скільки ще взяти. На треку немає просто, де віддихнути.
Так. Все, ти можеш встановити педалі, а на треки спеціальні велосипеди, там, де є тормозов, і педалі повністю не встановлюються. І розкажіть, за якою схемою ви готуєте спортсменів, власне, для треку? Подготовка у нас идет зимой, мы бегаем и прыгаем, как говорится, у нас есть специальный тренажер «Кенгуру», на котором развиваются специальные мышцы, подготавливаются они на станках еще полностью, есть подготовка, там ускорения делают различные, так вот мы готовимся к сезону. И расскажите, звідки взагалі были участники ще на цьому чемпіонаті? Было 28 команд, 29-я команда это была из Беларуси, они приехали по конкурсам, участвовали, показали нам тоже неплохие результаты, было интересно с ними бороться, потому что если кто выходил с ними, попадали в заездах, очень, ну, наши девочки и мальчики очень переживали за это. Важковато, так? Да, они такие, ну, у нас дети какие-то такие, ну, не знаю, даже маленькие как будто, они, у них такие 1,80 м, девчонки поприезжали, такие здоровые. Із-за цього відчувається різниця, да. Так? Отже, вже маєте вдалий початок сезону. Які подальші плани, куди плануєте поїхати, куди будете готуватися? Яким взагалі обіцяє бути цей змагальний сезон? Ну, в цьому році у нас дуже насичені соревнования. У нас ще 8 соревновань на треки будуть проходити. Плюс ми додали ще Харків і Київ, там, де вже 300-врілювали трек. Вот. На шосе теж около 15 чемпіонатів України, ну, в різних категоріях. Вадим, например, еще поедет на 4, и его личная категория будет еще в 4 городах, получается. 3 раза чемпионат пройдет у него еще во Львове, плюс этот, который был, и 1 раз в Харькове. Самое главное, у него старт это будет в Харькове. А чему там? Основной чемпионат, там, где отбираются ребята уже, ну, девочки и мальчики, на чемпионат Европы, на чемпионат мира, полностью отбираются в списке сборной, ну и на зарплаты. Так, це важливий старт. Вадиме, як налаштований, як будеш готуватися, який результат хочеш показати? Я хочу показати результат найкращий і хочу не просто приїхати першим, а хочу улучшити свій результат і відібратися на мір і на Європу. Це буде серйозний старт. Ти раніше ще не виїжджав, так, на такі змагання? На жаль, не виїжджав, але хотілося б виїхати вже, подивитися там, за кордоном, на які треки. Порівняти, так? Так. Вікторія, на вашу думку, що треба зробити Вадиму, аби от пройти цей відбір? Як підготуватися, як виступити? Ну, працювати далі усердно. Як говориться, не халявить тренування, як, ну, є таке вираження в спорті. Прохалявив, значить, плохо виступив. Ну, Вадим такий у нас усердний парень, як говориться, він працює постійно, він не пропускає тренування. Навіть якщо боліє, він приходить і відрабатує на станочці в залі. Дитина просто усердний. Та він має в нас шанси, так, представляти, да, вже нашу область, Україну. Нас, да, у нас є зараз 3 юнака дуже сильних, це Катюбал Олександр, Савчук Іван і Стецюк Вадим, які попадають в командну гонку. 4-го нету у нас такого сильного, із цього ми поїхали з чужим, як говориться, з чужою командою, ну, з чужою командою з Харкова, да. Мальчик, він один із самих сильних теж на Україні, вони однаково показали по 8, і то у Коробова було 7 медалей, а у Стецюка було 8 з 8 видів. Из этого он поехал в нашем составе, и вот они улучшили даже время на 6 секунд. Тож, дякую вам за розмову. Будемо чекати, що Вадим пройде цей відбір. Ми почуємо про нього вже і за межами України. Угу. І дякуємо вам за розмову. Ще раз вас з перемогою, з таким вдалим початком сезону. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про велоспорт. В гості до нашої студії завітав чемпіон України з велоспорту Вадим Стецюк та заслужений тренер України з велоспорту Вікторія Кондрут. Ми побачимось за тиждень. Хай щастить!